Ну хорошо. А кто там с нами? Голуб, голуб. Дикий голуб. Що, думаєш, смачний? Не знаю, Діксон, не пробував. Та думав, що й ти не попробуєш. На комбанчину, на комбанчину. Куди? Куди ми йдемо? На комбайн? Чи ні? Печко? Пішли трохи далі пройдемо. Кася, це не кукуруза, це трава така. Це густа трава. Діксон її їсть, а тобі воно даром не треба. Хочеш кукурузу, так воно. Кукуруза в бур'янах, іди туди. Іди воно. Іди, така забур'янина, забур'янина кукуруза. Не тут. Не тут. Не тут, це не воно. Це не воно, я... Колись у дядька спитаю, як воно називається. Що воно навіть собака є. Воно схоже на кукурузу, але це не кукуруза. Понятно? Що ховатися? Що ховатися, що з води? Де? Де? От правильно. Кася в кукурузу, машина собі поїхала. Касю увелась. Касю, виходь. А якщо ми боїмося машин, то ми будемо ходити по кукурузі. Ну так от, чилеп-чилеп. Ну нема тут машин, нема. Дорога є, машин нема. Я так не думаю, сказала Кася. Там Діксон. Там всі свої. Що ти як тігра люта? Діксона не впізнала. Ну, Кася. Так не можна. Свій чужий треба розпізнавати. Бабки тільки. Шух-шух-шух. Шух-шух-шух. На Касю бабка сяде. Сяде бабка на Касю. І з'їсть. Пішли. Пішли, бідя. Що тут у нас таке? Наросло. Дивимося. Таке щось в полях. Такий кущик. Такий кущик. Кася, тебе кущики не цікавлять? Дерма. Симпатичні. Не знаю, що воно. А така сьогодні панорама. Такими хмарками. Там уже сонце зайшло. Thank you.
Молода шипшина. Це вже у нас тут молода шипшина. З молодою касією. Малясія. Да, да. Наросло вже жовто, яка. Велика буде. Касія у нас. До озера. А далі, що вона зробить біля озера? Звісно, вона піде на берег, скаконе. І буде там знову нишпоритися. Да, буде знову нишпоритися. Що ти тут? Стартанув. Що так стартанув? Що, туди піде? Чи ні? Чи не туди? Що, не вже на берег не підеш? А, спуска нема. Нема спуска. У нас проблема. Ми прийшли з гори і не... А, ти диви. А що, ти знаєш, що там є спуск, да? Ну, принаймні, не втопишся. Принаймні, не втопишся. Ну, що я й казав. А що, ау? Ти цього хотів? Ти це маєш. Да. Кася на берег пішла. В очерети. Ось вони. Очерети, якщо хтось не вірить. А чого кричать я не можу? До тебе туди ніхто не полізе. Дурних нема. Подобається тобі там сидіти? Сиди. У нас оце. Що не подобається? Офігеть. Офігеть. Діксон, ти таке бачив? Кася прийшла на берег і вийшла. Офігеть. Що це значить? Що це значить, дикий кіт? Що ми додому підемо? Ага, хрен. Ну, підемо далі, до озера. Ау! Прощайте, люди. Прощавайте.